Несумлінні підприємці сміття викидають у баки прилеглих будинків замість того, щоб домовитися з перевізником, який би вивозив їхні відходи окремо. І поки бізнесмени намагаються заощадити, мешканці жаліються на бруд поблизу своїх осель. Із хитрунами бореться екологічний департамент міськради. Перевіряють, чи є у торгівельних точок міста договори з фірмами, які утилізують сміття. Якщо немає, попереджають, далі штрафують. В одному з таких рейдів побували і наші журналісти. Ранок. На годиннику 10-та. Проспект Івана Мазепи, Київський ринок. Сюди нагрянули представники екологічного департаменту міськради із десятком журналістів. Шукають тих, хто викидає відходи не у свої баки, а поблизу найближчих будинків. Деякі продавці переполохалися не на жарт. Доброго ранку. Бо ви будете так довго стояти. Що ми робимо в таких випадках? Звичайна картина. Зараз будемо, в принципі, якщо така картинка буде масовою, будемо викликати наряд патрульної поліції. У магазині напівфабрикатів більш гостинні, хоч і не можуть показати документів. Договор у хазяїна павільйона. Я не хазяїн павільйона. У мене немає ніяких договорів. Ми складаємо перепис, так як в нас зараз немає наявності, так? І нам підвезуть документи на Дмитра Яворницького, 75. М'ясо, ковбаси, сири і навіть пончики. А от договорів на вивезення сміття немає. Ми недавно тут поставили наше обладнання, так що, може, за те, що переїжджали сюди, і ще не всі документи на місці. Тож перевіряльники і тут залишають попередження. Адміністративна відповідальність передбачається у вигляді штрафу до 1700 гривень на посадову особу, на керівника. Людмилі Тихоненко, 64. Викладала технологію приготування їжі у коледжі та ліцеї, а тепер торгує овочами і фруктами. Для цього має всі документи, бо переконана, легше оформити необхідні папери, аніж потім бігати чи ховатись. От санітарна книжка, є договори з благоустроєм, є договор на вивоз мусора, все абсолютно. Никаких претензий к проверке я не имею. Человек может работать спокойно, то есть никаких проблем в данной точке нет. Згідно законодавства. Все. Із усіх підприємців, кого тут нині перевірили, сумлінною виявилася лише Людмила Тихоненко. Усі інші отримали попередження. Недарма місцеві скаржилися на базарне сміття, кажуть інспектори. Це свідчить про те, що контейнери, які призначені для мешканців міста, заповнюються фактично торгівельними точками, що знаходяться на ринку. І це призводить відповідно до перенакопичення. У порушників є 3 дні, щоб виправитися. Зазвичай після таких перевірок вони таки укладають договори. Говорить Ярослав Крисько. Проте зізнається, майже половина дніпровських підприємців викидають своє сміття, де заманеться. Відтак шукатимуть таких щоденно. Галина Гусак, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».